скажу одне. Щось зі мною не так. Це одразу видно. Гидко в голові нитка. Гидко в голові нитка, братан. Я сіпаюсь і скрикую. Якби. Тому зовні здаюся закінченим психом. Слухай, даруйте. Може, годі вже. Торкнися, Бейлі. Даруйте мені. Та всередині у мене безлад не менший. Я прокручую все по 100 разів, кожне слово, звук. Тасую і перевертаю їх так і сяк, поки не стануть на свої місця. Даруй. Чорт. Ні то ні. Я ж кажу, суцільний безлад. Та одного дня мене найняв Френк. Френк Міна, приватний детектив. Хлопці. Френк, Френики, Беники, Френко! Це він навчив мене приборкувати мозок, перетворювати слабкість на силу, дав прихисток у цьому прогнилому світі, але я все спаскудив. Френк! Бруклін, вона у небезпеці. Хто? Комусь відомо, що у біса Френк нарив? Діло нечисте, і ці типи були не в захваті від того, що Френк дізнався. Ми вичислимо, хто це, і замнемо цю справу. Якщо я вийду на них, вони пошкодують, я обіцяю. Це вона, це за нею стежив Френк. Думаю, їй щось відомо. Доля бідняків у цьому місці вчора, сьогодні і завтра однакова. Де ж вони усі зараз? Просто зникли, як завжди. Цим містом керує Мозес Рендольф. Недооцінювати таких хижаків, як він, страшенно небезпечно для життя. Ви хоч приблизно уявляєте, що таке влада? Влада – це коли робиш усе, що заманеться, і знаєш, що ніхто тебе не зупинить. Ні! Усі ті людці невидимі, їх не існує. Станеш в нього на шляху, він тебе знищить. Ви геть сама? Це слабко сказано. Це павутиння затягує, вони не зупиняться. Якби! Ти дуже схожий на мене. Теж крутиш, вертиш слова і речі. Дехто зве це даром, та хай там як твій мозок шкутильгає. Згадай мої слова. Вона не знає нічого. Чого я не знаю?